Києві, на Майдані, і ми багато що зробили. Я хочу сказати, що сьогодні треба, щоб чим побільше людей мобілізовувалися, щоб це була народна революція, тому що влада нас обманула. Влада нас обманула, президент і прем'єр. Це не українська влада. Була революція гідності, а при владі сьогодні негідники. Починаючи від президента, прем'єра, більшості Верховної Ради і президента. Тому що треба доводити до кінця революцію гідності. І ми це зробимо. Слава Україні! Друзі, Тернопіль завжди з вами. Друзі, у нас ще будуть інші міста сьогодні також включатися. Зараз хочу запросити побратима Ванона Дірадзе з батальйону «Донбас», представника руху визволення, які з нами тут стоять з перших днів. Слава Україні! Друзі, третій день, як в нашій країні почався державний переворот. Третій день, як банда, яка називає себе СБУ, по наказу людини, яка називається президентом України, почала порушувати всі закони і Конституцію України. Третій день, як вони почали займатися викраданням людей. 21 століття. Державна структура займається викраданням людей. Вони викрали нашого бойового побратима, підполковника грузинської армії Івана Рішардовича Надірадзе. Позивний Івано. Розуміючи те, що цим кроком президент і СБУ поставили себе поза законом, з вчорашнього, позавчорашнього дня вони не є для нас владою. Ці люди зрадили Конституцію. Я хочу нагадати всім вам, згідно нашого основного закону Конституції, кожен українець зобов'язаний, я наголошую, зобов'язаний прийняти всі міри для відновлення конституційного ладу, який був порушений викраданням наших людей. І тому, з свого боку, ми зробимо все для того, щоб відновити в нашій державі конституційний лад, вплоть до фізичного знищення винних у його порушенні. Я звертаюся до всіх, хто нас зараз чує. Українці, від вас залежить майбутнє нашої країни. 3 роки ми були на Східному фронті, тримали навалу путінської гидоти, щоб оці всі президенти, парламент наш, уряд могли зробити в Україні зміни. Але 3 роки вони, сволочі, грабували нас і нічого не робили. Тому в них є шанс або піти тихенько зараз і залишити владу народу, або ми їх винесемо нафіг з цих місць і крісел. АТО маємо свою специфічну дружбу і свої специфічні чоловічі відносини. Ми не пробачимо цим виблядкам, що в нас вкрали товариша. Ми їм повстимося. Слава Україні! Друзі, на зв'язку з нами Ужгород. Сейчас станет. Огромное количество людей где-то. Все хотят с нами объединиться. Хотим 3 числа наконец-то увидеть, что мы все желаем объединения. Объединение нормальной, здоровой, красивой силы Украины. Так. Жить дальше нельзя. То, что происходит в Иране, то, что происходит здесь, в Казахстане, это чувствуется.
победив. Это же ужасно. Я почему говорю? Я говорю то, что я приехал через недавно. И увидел Батуми и Тбилиси, ту разницу, которая была через там 10-15, что совершенно каждый. Вот человек, который может, да. Что самое главное? Это мы в Украине получили те же возможности, что сделал Саакашвили у себя. А такие возможности только можно делать совместно с ними. Объединяйте, давайте объединяться, давайте объединяться. И думать о том, как вы можете. Пожалуйста. Доброго дня. Ми не можемо далі чекати дивитися, як Україна йде до Львова. Тому зібралися тут, щоб сказати вам, що наш округ, наше місто підтримує цю акцію імпічменту. І потрібно звернути з цього шляху, шляхом таким, щоб прийти до цієї перемоги, щоб Україна вийшла з цього кризису. Ще одного Майдану нас просто не вийде. І тому закликаємо всіх приєднатися до нас. 3 грудня чекаємо вас спільно. Будемо раді підтримати всіх, і ми разом. Закарпаття з вами. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ми будемо продовжувати цей формат. У нас будуть ще міста з центру, зі сходу України, з півдня. Вся Україна з нами. Запрошую до слова Сергія Лещенка. Доброго дня, шановні українці, і величезна вам подяка, що ви кожної неділі, попри погоду, попри будь-які кліматичні або інші проблеми, приходите сюди, щоб послухати правду про українську політику і щоб розуміти, як діяти далі. Я вам розкажу про останні 2 тижні, які засідав наш український парламент. На цьому тижні український парламент мав нарешті відкрити дорогу для створення антикорупційного суду. Ви пам'ятаєте, що ми всі збиралися 17 жовтня з вимогами. Антикорупційний суд була одна з головних вимог акції протесту. Тому що ми бачимо, як наші продажні, звичайні, корумповані суди нікого не карають, нікого не саджать, навпаки, беруть гроші, займаються корупцією і зрештою це призводить до постійної безкарності корупціонерів. І от на цьому тижні мало бути голосування за те, щоб відкрити дорогу для створення антикорупційного суду. 144 голоси за. Це ганьба, тому що для того, щоб цей закон почав вноситись в парламент, треба 226. Це ганьба. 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 А тепер прізвище людей, які не голосували, щоб ви розуміли, який театр абсурду влаштовує адміністрація президента. Кононенко не голосував. Грановський не голосував. Березенко не голосував. Дубневич, знаєте, з Львівської області, хто це такий, як він заробляє на українській залізниці і є смотрящим зараз за залізною дорогою. Не голосував. Права рука Іванющенка, член блоку Порошенка, не дава. Не голосував. При тому Порошенко скрізь розказує, що антикорупційний суд – це його пріоритет, що він вже передумав, що про Уганду він це згаряча згадав, що тільки в Уганді є антикорупційні суди, що він вже дуже хоче його створити, але от не задача, Верховна Рада не голосує для того, щоб цей процес почався. Це звичайна розводка. Нас розводять просто, як колись казав покійний Чечетов, як котят. Розводять для того, щоб нас використовувати, щоб за рахунок наших з вами голосів і далі бути безкарним, займатися корупцією і перебувати при владі. Вимога не виконана. Друге голосування, яке було в парламенті.
Вы знаете, что начинается кампания по выборам президента. Друзья, поскольку ни один центральный канал не вещает в онлайн-режиме, не объявляет про наши акции, прошу всех максимально на всех световых майданчиках, пошерить видео и лайвстрим, разместить его на своих страничках, чтобы достучаться до большого количества наших друзей. Закон зараз скасований для того, щоб він міг вручну Большое спасибо. Призначати керівників влади на місцях. Для чого це робиться? Для того, щоб ці люди, яких він призначить керівниками обласних адміністрацій, районних адміністрацій, щоб вони очолювали виборчі штаби Порошенка і щоб вони давали результат на виборах. Це його мета для того, щоб на виборах 2019 року ще на 5 років бути біля державної годівниці і використовувати її для власного збагачення і для власних політичних потреб. Фізично багато людей не знають о наших планах. Мы все собираемся 3 декабря на большой марш, антикоррупционный марш, который будет иметь первую окончательную цель и задачу – добиться импичмента и перевыборов, потому что другого шанса у нас нет. Поэтому максимально прошу вас распространить лайвстрим и достучаться до наших друзей хотя бы через Facebook. Наше главное оружие – это сегодня смартфоны, которые у нас в руках. Поэтому буду очень благодарен. Спасибо. Мишень для знищення, ціль номер один, з яким треба розправитися якнайшвидше до початку виборчої кампанії по виборам президента. Тому що Порошенко не хоче, щоб вибори президента відбувалися одночасно з розкриттям всіх корупційних схем. Їм треба покінчити з НАБУ до весни наступного року. І зараз іде тотальний сценарій зачистки. Перше. Агентство запобігання корупції склало протокол на Ситника. Друге. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження на Ситника. Ви думаєте, що його інкримінують? Його інкримінують крадені гроші, чи йому інкримінують якісь договорняки зі смотрящими Порошенка, чи йому інкримінують якісь злочин? Ні. Його інкримінують те, що невчасно не подав документи, і що він, як керівник слідства, розголосив таємницю слідства. Хоча саме він і є людина, яка визначає, чи має право слідство таємниця розголошуватися, чи не має. Абсолютно штучні підстави для того, щоб тримати його на гачку. Друге, що робиться, це через всі лайномети, через всі сайти, через всі підконтрольні експерти, продажні, які працюють на ефірах, які працюють на радіо, на телебаченні, розповідати, як НАБУ провалилося, як НАБУ займається злочинами, тільки для того, щоб знищити антикорупційне бюро, щоб воно Сегодня объявим о дальнейших планах действий, особенно по третьему числу. Еще раз просьба максимально разогнать лайвстрим по нашим страничкам, чтобы достучаться до большого количества людей. Спасибо. Вони ходять скрізь по фракціям, збирають підписи, щоб вже до кінця року призначити аудитора, щоб на весну аудитор виніс вердикт, що НАБУ треба четвертувати, позбавити їх влади, щоб на виборах не було проблем Порошенка. Це сценарій, який відбувається щодня у нашому парламенті. І, звичайно, це ганьба. Ганьба! Ганьба! Дякую і вибачте, що сьогодні не дуже емоційний, тому що я все-таки більше в форматі інформаційному, щоб вам розказати, що відбувається, щоб ви, прийшовши додому, поспілкувалися з дітьми, з батьками, з сусідами, щоб ви написали повідомлення, написали електронного листа, написали в соціальних мережах, щоб ви скрізь розповідали, що відбувається насправді в політиці. Тому що ви бачите, що відбувається інформаційна блокада. Нас немає на центральних телеканалах, нас немає на центральних радіостанціях, основні інтернет-видання вони підіймали під себе, починаючи від обозрівателя і закінчуючи різноманітними стресом. Вони скрізь шиють нам брехню і розповідають лайно для того, щоб посіяти зневіру і щоб Порошенко був безальтернативний кандидат на виборах президента. Тому другий ворог, який зараз є у владі, як я вам казав, це не безробіття, це не відсутність робочих місць, це не економічне падіння, це не війна на Сході. Другий їхній ворог – це антикорупціонери від громадянського суспільства до політики. Саакашвілі вони розправляються шляхом депортації його друзів, його оточення, його побратимів. З Шабуніним вони розправляються кримінальними провадженнями. З Чумаковим вони розправляються
інформаційної кампанії в нього на виборчому окрузі. З іншим вони розправляються, сіючи з невіру, розповідаючи про те, що вони за гроші, що вони займаються цим, аби отримати якісь американські гранти і так далі. Їхня мета – це дискредитація для того, щоб замазати лайном, яке вони самі продукують, антикорупціонерів. Щоб показати, так, я Порошенко, Кононенко, Грановський, ми теж корупціонери, ми всі в лайні, але вони теж в лайні, тому не вірте їм, вірте нам. Цього тижня в парламенті відбулася безпрецедентна подія. Прямо в сесійній залі, до мого місця, де я сиджу, підійшов народний депутат з фракції коаліції. Депутати, які перебувають із свістом антикорупційного бюро, які займаються рейдерством. Ні один центральний канал нас не відчуває. Поэтому просьба максимальный репост лайвстрима. Спасибо большое. Якщо ти не припиниш розслідувати мою діяльність, це він мені каже. Якщо ти не припиниш вимагати розслідувати, вимагати, щоб мене притягало до відповідальності, я влаштую проти тебе інформаційну лайнову кампанію. Я зальв'ю лайном весь інтернет, всі мас-медіа, ініціюю проти тебе кримінальну справу для того, щоб ти був дискредитований. Моя мета і моя вимога, щоб ти розповідав про мене, який я корупціонер і який я рейдер. На що я мені тобі? Пішов геть звідси. І зараз наш український парламент. Тому наша вимога – це для того, щоб поміняти правила гри, поміняти закон про вибори. Ви знаєте, ми вже проголосували перше читання, і до кінця року буде друге читання. І ми маємо вимагати від парламенту прийняти нові правила гри, щоб більше ці корупціонери не обирались за мажоритарними округами. Ми маємо вимагати правила гри, за якими будуть рівні можливості для всіх, щоб було знижено прохідний бар'єр, щоб молоді люди, молоді активісти, люди, які не байдужі, щоб вони могли прийти в парламент і міняти політику зсередини. Тому до кінця року ми маємо побачити справжнє обличчя цієї влади. Або вона виконує власні обіцянки, або вона має забиратися геть. Тому що люди не є бидло. Люди не є худоба, яка буде безкінечно терпіти, які будуть безкінечно голосувати за продажних тільки тому, що цим людям, які провели, ці корупціонери, які провели декілька тижнів на морозі 3 роки тому, вони вирішили, що вони посиділи в наметі, що вони поставили на Майдані, тепер держава їм винна 5 років погроб свого життя віддавати державні потоки, державні гроші, державні субвенції, щоб вони могли наповнювати свої офшорні рахунки від Швейцарії до Кіпру, від Панами до Сейшельських островів. Це наша держава. Ми є власниками цієї держави. І ми маємо поставити чесну владу в Україні. Слава Україні! Друзі, з нами на зв'язку Черкаси. Єдина проблема, там іде дощ, але це не зупинило людей прийти і зібратися. Але може бути поганий зв'язок, прошу віднестися з розумінням. Пытаются разогнать информацию, что здесь сборище маргиналов, ничего не происходит, проплаченные люди, поэтому прошу всех максимальный репост по Фейсбуку, поскольку люди все-таки только просыпаются, наверное, заходят в интернет, Фейсбук, поэтому поскольку смартфон сегодня единственное наше
непобедимое оружие. Прошу всех репост. Спасибо большое и буду признателен. Головне, ми знаємо, що вони з нами. Друзі, запрошую до слова Юрія Дерев'янка. Слава Україні! Дорогі українці, дорогі кияни! Ви не уявляєте, як важливо те, що ви прийшли сьогодні в найбільшу неділю. Ви не уявляєте, як важлива ваша підтримка людям, громадянам Грузії, яких дві доби назад викрили на території України, яка мала бути після Революції Гідності європейською країною. Ви не уявляєте, як важливо для їх родин відчуття єдності всіх українців за кожного громадянина будь-якої країни, який перебуває на території України. Дві доби минули. Жодного слова про те, де знаходяться два герої АТО, один журналіст і один громадянин до цього часу родини не мають. Ніхто не знає, чи вони живі, чи вони покалічені, чи що з ними сталося. Ніхто не знає про стан їхнього здоров'я. Ні друзі, ні рідні. Жодної інформації від влади не отримали. Ми всі маємо інформацію про те, що Служба безпеки України разом з Національною гвардією визнали те, що тих чотирьох людей вони викрили. Вони їм не пред'явили жодного юридичного документу при затриманні чи при викраденні, ні рішення суду, ні протоколу про адміністративне затримання, ні іншого документу. Ми всі разом були свідками тих відео, як на наших очах серед білого дня можуть заштовхати автомобіль 5-6 кремезних людей, і людина стрикає в невідомому напрямку. Шановні українці! Я вважаю, що ми маємо від імені сьогоднішнього віче вимагати негайно інформацію від президента України, від голови Служби безпеки Грицака, від генерального прокурора Луценка, від міністра Авакова стосовно того, де знаходяться громадяни Грузії, які легально перебували на території України, де знаходяться два герої АТО, які воювали за незалежність України, за наш з вами мир, за те, щоб чобіт російського окупанта не був в місті Києві. Де ці люди знаходяться зараз? Через дві доби після того, коли вони безслідно зникли. Хочу вам нагадати, що 21 жовтня та сама ситуація відбувалася з іншими громадянами Грузії, в тому числі з батьком молодої жінки, дружини, українки, а також їхньої малолітньої дитини. 4 місяці дитина ніколи. Пан Порошенко вирішив, що він буде таким чином тиснути на Михайла Саакашвілі, тиснути на всіх нас, показувати, як він буде брутально, нехтуючи Конституцією і законами... Просимо максимальний репост стріма, пожалуйста, щоб достучатися до наших друзів. Захисту юридичного... Ні один центральний канал нас не показує, і не буде показувати, по понятним причинам. Спасибо всім. Кожної людини. Пройшов майже місяць того часу, коли це повторилося ще раз. Дорогі українці, скажіть, будь ласка, скільки ще мають викрасти людей на наших очах? Скільки ще мають людей бити, застосовувати свавілля? Ми бачили ту квартиру, де увірвалися молодчики, зрізали двері, і бачили, скільки крові було в тій квартирі. Де знаходяться ці люди? Чи, можливо, їх нам не показують, тому що вони занадто сильні, понівечені чи побиті? Можливо, вони не хочуть мати народного бунту чи обурення від того, в якому стані знаходяться ці люди. Ми запитуємо, де ці люди є? Що відбувається в нашій країні зараз? Хто дає ці команди? Я вам скажу, хто дає ці команди. Ці команди дає президент України Порошенко. Це саме страх,
Це саме страх керує Порошенком, даючи давати такі незаконні команди. Це саме він дає такі команди для того, щоб залякати всіх українців і залякати всіх нас. Тому я чую, що лунають голоси серед вас, що нас не залякають. Нас також не залякають тих людей, які стоять на сцені перед вами. І тих людей, яких ви чули сьогодні і в Закарпатті, і в Черкасах, і в Ужгороді, і в інших містах України. Шановні громадяни України, я вам хочу сказати, що Порошенко вибудовує авторитарний режим в Україні. Порошенко йде дуже чітко по шляху Януковича. Він вважає, що є дві речі, які сьогодні керують його поведінкою. Це є жадоба до збагачення, яку він дуже активно реалізує, обкрадаючи всіх нас і Україну. І друге – це страх. Це страх, що станеться після того, коли він втратить владу. І саме для того, щоб він цю владу не втратив, він намагається нас спочатку залякати, він намагається знищити ті незалежні правоохоронні органи типу НАБУ, щоб вони припинили розслідувати злочини, які чинять його оточення, і в тому числі, можливо, і він, в чому немає жодних сумнівів. Він намагається робити все для того, щоб ми з вами були покірні, тихі і взагалі не реагували. Шановні українці, ми маємо гідність. Ми всі українці маємо гідність. Це найголовніше, що нас робить з вами європейцями. Це не вони сьогодні представляють Україну, як європейську Україну. Це ми, народ України, який має гідність і може за цю гідність постояти. Може постояти за гідність свою, за гідність кожного члена родини і за гідність кожного громадянина, який перебуває на території України. Це найвища цінність, яку ми маємо захищати сьогодні з вами. Це найвища цінність, за яку ми стоїмо тут, за яку ми стояли 3 роки назад на Майдані. Тому я вас дуже прошу, не бути байдужими. Я вас дуже прошу інформувати всіх навколо про те, що відбувається. Запрошувати кожного недільні сюди людей на вічі. Я вас дуже прошу не бути байдужим і не давати можливості Порошенку поставити всіх нас на коліна. Сьогодні у в'язниці, в СІЗО, у Львівському СІЗО, знаходиться ще один герой АТО – Олександр Бурцев. 3 тижні назад я з цієї трибуни говорив про те, що ця людина була присутня, коли пан Михайло Саакашвілі і я, і тисячі наших громадян були на кордоні. Його пан Порошенко розпорядився заарештувати. Він уже більше як 3 місяці знаходиться у в'язниці. Ця людина дуже важко хвора. Він був мешканцем Донбасу. Він взяв зброю і став захищати Україну, її незалежність. Він зараз з дружиною, яка навіть боїться показати своє обличчя на телебаченні, проживав у місті Івано-Франківськ. Спасибо всем за репост. Количество наших глядачей увеличивается, поэтому продолжаем опять же репост лайвстрима, чтобы донести и достучаться до большего количества наших друзей и однодумцев. Закону Украины. Если даже есть увязнені, не підозрювані и не тільки тимчасово затримані, а увязнені, яким треба відповідно до медичних призначень. Більше як 30 одиниць інсуліну, такі люди мають бути на волі. Це є закон України. Сьогодні за командою Порошенка цю людину і далі утримують в СІЗО. Я хочу звернути увагу всіх вас. Я хочу звернути увагу всіх вас. Він не здається. Він говорить, що він буде стояти до останнього. Він говорить, що він не стане на коліна, так як він не ставав перед російським окупантом, так як він не ставав перед ніяким іншим, тим чиновником, який його намагався поставити на коліна. Він буде боротися до кінця. Він є з нами, він передає нашому великому віче також привіт. Шановні друзі, але що нам робити? Я вважаю, що одним із найважливіших кроків, які маємо зробити, це ухвалити закон про імпічмент. Закон про імпічмент. Ми маємо в країні мати закон про імпічмент, який має працювати. Імпічмент! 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 Тільки закон про імпічмент.
Тільки правовий, юридичний спосіб врятує Україну від будь-яких інших майданів, потрясінь і будь-яких інших поганих наслідків. Тільки закон про імпічмент, стосовно якого вже підписалося понад 50 народних депутатів, і вони поставили свій підпис для того, щоб пан Парубій включив цей законопроект у порядок денний, а перед цим дав доручення профільному комітетові розглянути цей законопроект. Ми вимагаємо, як громада, ми вимагаємо, як віче, щоб цей законопроект обов'язково був ближчим часом розглянутий. Я правильно формулюю нашу вимогу? Я правильно формулюю нашу вимогу, що ми вимагаємо, щоб закон працював, щоб ми могли притягати до відповідальності не тільки президента чинного, якщо він порушив закон, якщо він вчинив злочин, а й всіх наступних, які будуть в нашій Україні. Я правильно це вимагаю? Шановні українці, я вам хочу сказати, ми обов'язково переможемо. Ми переможемо тому, що ми стоїмо на правій стороні, правда за нами і Бог за нами. Не здавайтесь, не розчаровуйтесь, не опускайте руки, ми йдемо правильним шляхом, ми обов'язково здобудемо для України справжню незалежність, справжню волю, справжню свободу і справжнє процвітання. Слава Україні! Друзі, хочу запросити до слова Ігоря Мазура Тополю. З 12 листопада було 24 роки, як президент Грузії нагородив 1030 українців за війну за територіальну цілісність Грузії. Серед них був я. Тут на мітингу є ще і мій бойовий товариш Байда, який також був моїм командиром. В тюрмі російській сидить Микола Карпюк уже четвертий рік, який також воював, був поранений, і осколок зупинився за сантиметр від серця. Той осколок в нього так і не витягнули, він так і з ним зараз за ґратами в Росії. Я це згадую тому, що всі ж дні був заарештований в ОМО. Всі ж дні проводилися репресії проти інших грузинів, які воювали за Україну. Уявіть, якби ми тоді, коли були в Грузії, якби нас заарештували і відправили сюди, в Україну, де нас чекало СБУ, яке тоді також служило Кремлю, коли прогиналися вони і готові були кидати нас за грати. Яка любов тоді була б між українським і грузинським народом? Яка війна тоді була б справедлива, якби ми, які проливали кров, всім українцям моїх товаришів загинули тоді в боях під Сухуми? Яка любов би була, яка би справедливість була в тому, що ми приїхали воювати за Грузію? Так само і зараз грузини, які воюють за Україну, на них може чекати і грузинська тюрма, і українська тюрма. Бо в Грузії влада проросійська зараз прийшла до влади, і в Україні різні Медведчуки, різна інша шваль, яка набагато ближча для нашого президента, ніж ми з вами. Ганьба! Слово «ганьба», воно навіть, це дуже м'яке слово, тому що за цим стоять... Спасибо всім за репост. Все більше і більше наших друзів присоєдняються і отримують інформацію, що у нас тут відбувається. Тому продовжуємо репост і благодарю всіх. На війні на Донбасі. Через кілька днів буде річниця революції. І одної, і другої. Кажуть, що нас тут зібралося 500, що тоді на марші було 500. Як кажуть, хай повилазе декому, хто це так бачить. По Україні завжди не мільйони виводили людей туди, де билося серце, а виводили тисячі. І в Донецьку, і в Луганську, навіть там, де зараз ворог, є тисячі українців,
які борються зараз проти тої влади. І по всій Україні є тисячі, які вийдуть через кілька днів на Майдані, коли буде річниця революції, і скажуть, ми маємо завершити те, що почали. Мають прийти до влади справжні громадяни України, мають прийти до влади патріоти України. Грушевський колись сказав, що біда України в тому, що до влади приходять ті, яким Україна не потрібна. Їм потрібні гроші, їм потрібна земля, їм потрібна влада. Ми маємо відновити справедливість. Скільки років воює Україна за свою державу? Скільки мільйони українців загинули з часів князівських, козацьких, січові стрільці, бійці УПА, на революціях? Політв'язні, пан Степан Хмара тут поруч стоїть. Вони сиділи за ґратами і мріяли про Україну під червоно-чорними і жовто-блакитними прапорами. Всі ці втрати, всі ці роки за ґратами, я так само 3 роки не сидів за Україну без Кучми після вбивства Гії Гонгадзе. Ми маємо перемогти, ми маємо прийти на Майдани через кілька днів по всій Україні і продовжити те, що ми почали 4 роки назад. Слава Україні! Слава нації! Україна! Єднуйся поколінь, запрошую Степана Хмару. Дорогі друзі, я не буду довго говорити, бо ви вже трохи, може, замерзли. Але я хочу нагадати, шановні друзі, а ви це маєте передати всі, кого тут немає, на жаль, на цьому Майдані сьогодні, що ми вийшли з Революції Гідності. І ми не маємо права дати розтоптати цю гідність. І ганебна, бандитська, антиукраїнська поведінка покидьків з так званої Служби безпеки України, які погломилися над нашими братами, грузинами, на вимогу Порошенка, бо без Порошенка це не робиться. Це є абсолютно промосковський сценарій, яким хоче Порошенко ослабити Україну, посваривши нас з братнім грузинським народом. Ну, викликати непорозуміння між нашими народами. Я хочу вам нагадати, що за всю історію існування наших народів, наші народи завжди жили в дружбі і не було ніколи конфлікту між грузинами і українцями. І так буде завжди. Ми брати, і в нас є спільний ворог Москва. І ми не дозволимо поки у Порошенку руйнувати Україну. Ви це маєте нести до людей. І майдани мають прийти і сказати, іди геть, барига, злодій і брехун. Тому що я вже втомився говорити 3 роки, я кажу, українці, якщо ми хочемо зберегти державу, то ми маємо зробити так, щоб пішов геть Порошенко, його кліка, яка сидить тут, в Верховній Раді, бо він має тут більшість таку приїв, яку утримує на награбовані гроші українського народу. Пане Сіколовський, ще раз наречнився 21 лютого, і усі ми маємо зробити все, щоб він добровільно пішов, побачивши волю українського народу. Бо він не може, не хоче і не вміє належним чином виконувати свої функції як голови держави. Він не виконує своїх обов'язків, які прописані в Конституції України. І ми маємо чітко це сказати. 3 роки не чекали. Ти показав, що ти не будуєш Україну, а руйнуєш. І це не означає, що відповідати не будуть ті, хто тут сидять,
його ці покидьки, які він сюди завів, дуже часто незаконним шляхом. Це мають зрозуміти ті бандюги, які сьогодні сидять про московські служби безпеки України. Міліції, на жаль, таких ще чимало. Ми маємо зробити все, щоб переглянути значним чином бюджет, який готується, і абсолютно скрутити кілька разів асигнування на Міністерство внутрішніх справ, на Національну гвардію, на прокуратуру, на Службу безпеки України. Абсолютно ненормально, коли Національна гвардія краще екіпірована, ніж на фронті, але, на жаль, вона скрізь тільки чекає, щоб розправлятися по наказу з українцями всередині. Ні, якщо вони не на фронті, то їх потрібно в значній мірі скоротити і відповідно скоротити бюджет. А ці гроші є на що тратити, справді на українську армію. А не треба ховати в бюджеті, знаєте, що це під виглядом видатків на безпеку, насправді гроші в більшій частині перекидаються на те, щоб будувати жандарську поліцейську державу. Ну, пора це припинити. Пора припинити брехню, пора припинити здирництво. Ну, але потрібно пам'ятати, що ця влада, яка є не від Бога, а від чорта, вона сама добровільно цього не зробить. Тому її треба попросити, знаєте, так з притиску попросити. Як це було в 14-14 році. І не звертайте уваги на те, що розповсюджують базіки з абсолютно неукраїнських засобів масової інформації і намагаються зумувати людей, маніпулювати ними, сіяти розчарування і сказати, нічого не вийде, а що то там грузин, там щось за Київ і так далі. Вийде, тому що ми знаємо, що ми хочемо. А наше з вами завдання, от ті, хто є, хто тут приходить, нести цю впевненість і обов'язок діяти, ефективно виконувати свій громадянський обов'язок у суспільство. І все в нас вийде. Я в це вірю і закликаю вірити в вас. З вірою до перемоги. Друзі, у нас на зв'язку не тільки обласні центри. Зараз з нами на зв'язку Бердичі. Привітаємо їх. Доброго дня, Київ. Вітаю місто Бердичі. Ми сьогодні зібралися підтримати в зв'язку з тим, що відбувається інформаційна блокада. Ми спасибо всем за репост. Продолжаем дальше, чтобы больше людей узнало про нас. Спасибо большое. Включаются разные места и города Украины. Включается Бердичев, включились Закарпатская область, включились Тернополя, включились Черкас. Всіх, які правні,
для боротьби з цією злочинною владою. Хай йде геть! Друзі, аж мурашки по шкірі від такого єднання всеукраїнського. Друзі, запрошую до слова Михайла Саакашвілі. Вітаю вас всіх. Перше, реально ви ж бачите, як працюють сучасні технології. Коли це так було, що можна в унісон кричати навіть і банду «Геть» чи інші гасла по скайпу. Так що у Барик дуже складні часи починаються, тому що спочатку вони намагались збити зв'язок тут, глушать, але не вийшло. І ми стоїмо разом. Зараз йде репортаж по Фейсбуці, на моєму Фейсбуці, на Давида Фейсбуці, на РНС Фейсбуці, разом дивляться багато тисяч людей, це означає, що кінець дня тільки на Фейсбуці. Більш ніж 150-200 тисяч людей подивляться на наше сьогоднішнє зібрання. Це вже багато. Нам треба навчатись користуватися сучасними технологіями, тому що у них є гроші, але у них нема фантазії. Тут багато кажуть про те, що тут мова йшла про грузин. Що я можу так сказати? У них спільні вчителя. Коли перший раз Путін дуже сильно на мене образився, а це відбулося після того, як я підтримав помаранчевий Майдан, перші прапори на Майдані помаранчевим були грузинськими, він вирішив депортувати, ми всі пам'ятаємо це, він вирішив депортувати з Росії грузин. Їх теж захопляли на вулицях, відправляли на літаках, на автобусах до Грузії. І це була його, ну, така помісля за те, що ми не відмовились бути такими рабами його імперії. Мене це знайомо. І мене це не лякає. Тому що це був Путін. А зараз тут з'явились люди, для яких Путін – це ідеал. І ще хочу сказати, знаєте, грузини тут дійсно воювали, але і було б дуже багато героїв, українських героїв в Грузії, грузинських героїв в Україні. Але я дуже пам'ятаю, коли обух казав. Спасибо за репост, друзі. Продовжуємо репостить. Дуже важливо донести наши планы до большого количества наших друзей. Ни один центральный канал это не показывает и не покажет по понятным причинам. Поэтому максимальный репост и спасибо всем. И мы маем и зупинити саме тут. И тому я дячий Тополі, але тут не справа дячості. Тут був мій друг Чанелідзе, який загинув, на жаль, в батальйоні Азов. І коли перед смертю якраз він відправив ліс до свого сину, 14-річного, до Грузії, він казав: «Хлопець, мій син, якщо я загину, ти маєш продовжувати мою боротьбу проти Російської імперії, де б вона не була». І це є мотивація. Тому мене не залікати. Це дуже неприємно, що відбувалося, але до вчора вони, місяць тому вони позбавили мене моїх охоронців. Позавчора вони позбавили мене ще одного друга і одного і журналіста, який зі мною разом працював. Ні, ребят не знаходили поки. Вчора вони прийшли на українців. Вчора ночі вони дуже жорстко побили мого водія українця з Одеси біля свого дому. Його супроводжували дві машини СБУ, які завжди нас супроводжують, ми їх знаємо дуже гарно. І вони їх зустрінули,
коли він подивився, що є машини СБУ, він був дуже здивований, чому вони стоять біля дому, тому що, як правило, вони просто їздять за нами. А вийшли там два таких спортивних хлопця і дуже жорстко його побили. Ми його відвезли до лікарні, його зараз лікують. Я хочу сказати... Але я хочу сказати всім тим, хто виконує ці такі накази. Я хочу сказати, що для мене, у мене є досвід. І коли будь-яка влада починає діяти цими методами, це реально дуже... Вони знають, що наближається їх кінець. Їх кінець дуже близький. Я абсолютно цьому переконаний. І чому ми близькі? Не тому тільки, що вони нахабні, вони брехливі, вони безцеремонні, вони ці покидьки, вони реально не знають, як працювати. Я хочу, щоб ви побачили цю карту. Ця карта валового продукту на кожного українця, на світова карта на кожного громадянина в різних країн. Так от, єдина країна, яка пофарбована кольорами найгірших африканських країн в Європі, це Україна. Це соромно на це дивитись. Це є результат їх діяльності чи бездіяльності. Це є результат того, що хоче тут створити Порошенка. Але я хочу, але нам не треба просто казати, що це ганьба. Знаєте, люди запитують, ми збираємось тут повний Майдан кожного разу. До речі, тільки що про брехливим олігархічним СМІ йде, що тут зібралось 200 людей. 200 людей, подивитесь біля вас. Згідно з ними тут 200 людей, то тільки. От, вони створили свій власний віртуальний світ. Але що я хочу сказати? Те, що тут були хлопці зі Сміли. Те, що відбулося в Смілі, це є якраз модель того, що буде відбуватись в Києві. Що було в Смілі? В Смілі була брехлива влада, БПП-шна, яка не створила жодні умови для нормального життя громадян. Люди були в холоді, там ніхто не прибирає сміття, все говорять про львівське сміття, а в Смілі набагато гірша ситуація, де не будуються дороги, і вони вкрали всі гроші, які люди зібрали. Ну, зараз мені нагадує це і Україну, і взагалі, де ми живемо. Будь-яке місце в Україні, будь-яке місце в Україні. І коли це так було, люди спочатку один раз зібрались, другий раз зібрались, третій раз зібрались, і ми були разом з ними. А потім вони почали тиснути на депутатів. І знаєте, хто допомагав нам шукати депутатів? Поліція. Їм теж набридло. Вони тим, хто підходили, казали, от такий депутат БПП зараз в такому ресторані. І вони, ми туди їхали разом з людьми, забирали їх з ресторану. Ми їх шукали в дворах, ми їх шукали по будинкам, ми їх шукали за містом. А частина людей перекрила головну магістраль на Дніпро і казала, ми не пустимо рух, поки депутати не зберуться. Під кінець депутати зібрались, як соромлива дівчинка, вони сказали, а ви вийдете, ми не хочемо голосувати, присутність така, що я кажу, добре, я буду біля двері вас чекати. І ми дочекались, там був такий білий дим вийшов, вони відправили відставку свого виконавчого обов'язку міського голови, вони... Ми були разом з Володимиром Майстришиним, найкращим спеціалістом, фахівцем по енергетиці України, який якраз написав для них
бумагові папір, щоб вони скасували угоду і вся угода з енергокомпанії Фірташа, тобто з Порошенка, партнером Порошенка, буде скасована, і люди взяли владу в свої руки. А знаєте, перед цим, як ми діяли? Ми казали, тут є дуже класні люди зі Сміли, ми сказали, якщо ви впродовж наступних двох годин самі це не вирішуєте, ми заходимо, займемо ваші кабінети і ми беремо владу. Ми обираємо комітет і ми беремо владу. Влада не працює, тому якщо влада не працює, народу треба буде перетворитися в власну владу, так? Так! І тому ніхто, окрім самих українців, не буде їх рятувати. Це так. На східних наших кордонах ворог, на західних кордонах є багато друзів, але є і конкуренти завжди. Це так завжди є, це правило такої гри. І тому ніхто, окрім українців, самих українців не буде їх рятувати. Коли вам кажуть парахаботи і всі інші, що порятунок власними силами неможливий, я хочу запитати, подивіться на Бразилію, на Південну Корею, це дуже далеко, подивіться на Румунію, подивіться на Молдову, це ближче до Вінниці, до речі, подивіться до Сміли, це ще ближче, народний імпічмент працює і в Рио-де-Жанейро, і в Сеулі, і в Кишиньові, і в Бухаресті. І в Смілі, і він буде працювати в Києві. Україні потрібно мінімум 12-13-14% економічного зростання, щоб у кожного з вас було гідне життя, щоб у пенсіонерів була пенсія, щоб у студенти, щоб взагалі молодь не втекала. Щоб ті, що поїхали, вони повернулись до нас. І Віолетта про це тут говорила. За те, що боролись всі інші покоління. І тут був Степан Хмара. Разом з яким я коли був пересічним студентом. От як вони вас люблять, Степан Ількович. Але насправді я дуже пишаюсь тим, що я був присутній на його мітингах. Я пересічний тут. Громадяни біля цієї Верховної Ради, біля старого будинку Міністерства закордонних справ. Він там завжди ходив. І коли туди ми мріяли. Але ця мрія не вмерла. Вона є. І тому Україна потребує термінового створення нової влади, нового уряду. Ми маємо разом створити цей уряд. Я готовий разом з вами зробити це. Ми маємо знайти нових людей, нового уряду України, то щоб вони не казали, якщо не ми, то хто? Є багато людей. Є багато талановитих, працьовитих, нормальних, патріотичних українців. Порошенко, який голосує своїми грошами і вкладає гроші за кордон, він не вірить в майбутнє України. Але ви хочете всіх нас знищити опонентів, щоб ніхто про це йому не нагадав. Але давайте будемо говорити про майбутнє. Давайте працювати над новим урядом. Я готовий разом з вами очолити цей процес. Я готовий очолити і цей уряд, якщо це потрібно. Але головне, ми знайдемо українців, які завжди будуть керувати країною, яким вона буде потрібна, які будуть шанувати і любити Україну, які будуть будувати Україну, які закінчать цей сором всім, що в нас порівняють з найгіршими країнами в світі, коли Україна найкраща і має мати найкраще майбутнє. Ми разом здобудемо це майбутнє. У нас це вийде. 3 грудня. Початок народного імпічменту.
та 3 грудня. Ми робимо те, що почали робити. Ми почали інформаційні центри створили в кожному місті, в кожному регіональному місті України. У нас є дуже багато прихильників, у нас є енергія, у нас з'являються нові люди. Насправді на цій сцені все більше і більше людей, а головне на цих майданах набагато більше людей кожного разу в різних місцях України. І це тільки початок. До 3-го ми проведемо цю інформкампанію. Вони будуть кампанію проводити захоплення людей на вулицях, побиття людей, залікання людей, парахаботів, яких тут відсотково набагато більше, ніж в Росії, на жаль, зараз. Але ми не парахаботи. Ми не віртуальні люди. Ми є. Ми існуємо. Це реальні люди, реальні українці, реальні патріоти. А реальна людина завжди сильніша, ніж якась там віртуальна людина в Фейсбуці. І реально цей телефон – це наша зброя. Це наша зброя, яким ми вже навчились користуватись. Тому 3 грудня – це година, час X, година X для нас всіх, для них всіх і для країни. Ми, у нас все вийде. Давайте організуватись. Я буду зараз їздити по країні, піднімати людей мирно, спокійно, ніяких провокацій. Провокації – це їх план. Наш план – абсолютно мирні дії. Мирні, спокійні, обґрунтовані з економічними цифрами, з конкретними планами, з конкретними кандидатами на конкретні посади, з конкретним оновленням політичного класу і повною зміною політичного класу України. Зміни мають відбутись, реальні зміни. Врешті-решт Україна має перемогти і ворога зовнішнього, і цих покидьків, які вже перетворили справжніх ворогів українського народу. Слава Україні! Чекай, 60 років нам.